Щоб не допустити перекладання проблеми на плечі людей, треба виділити дотації місцевим бюджетам та серйозно працювати над спрямуванням газу українського видобутку на потреби населення. Про це заявила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, бездіяльність та ігнорування тарифної кризи – це найвищий рівень жорстокості щодо людей. Тимошенко переконана, що всі знають про те, що підготовка до опалювального періоду провалена, але разом з тим головним завданням вона вважає не займатися критиканством, а об'єднати зусилля всіх фракцій у парламенті та проголосувати зміни до бюджету про виділення субсидій і компенсації місцевим бюджетам.